Міністр оборони Німеччини проти передачі ракет Таурус Україні, стверджуючи, що їх постачання не є нагальною потребою. За словами глави Міноборони Федеральної Республіки Німеччина Бориса Пісторіуса, Німеччина вже є лідером у наданні Україні засобів протиповітряної оборони, інженерної та броньованої техніки, а також в проведенні навчань. Це наш пріоритет номер 1 наша головна компетенція, додав глава німецького міноборони. Пісторіус пояснив, що саме через наявність цих інших ресурсів він не вбачає нагальної потреби у постачанні далекобійних ракет Торес.